Доброго вечора. Це програма Prime Analytica. З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов. Вітаю вас. Вітаю. Та дипломат Вадим Трюхан. Вітаю. Доброго вечора. Найближчим часом поговоримо про таке. Зняття недоторканності з Порошенка. Корнієнко розповів, як голосуватиме «Слуга народу». Нардеп Антон Поляков оприлюднив аудіозапис за участі «Слуг народу». Зеленський та Тимошенко обмінялись компліментами у Фейсбуці. Народні депутати Михайло Волинець від «Батьківщини» та Вікторія Сюмар від «Європейської солідарності» готові взяти на поруки колишнього парламентаря Олега Ляшка. Про це вони заявили під час судового засідання щодо обрання екс-депутату запобіжного заходу. Розпочалося воно у 14-й годині, втім рішення немає і досі. Кримінальне провадження щодо Ляшка поліція відкрила після бійки з Андрієм Герусом. Напередодні прокуратура повідомила його про підозру і просить суд взяти Ляшка під варту без альтернативи застави. Пане Володимиру, як ви вважаєте, чи в рамках закону діють правоохоронні органи, і чи це буде таким, знаєте, гарним прецедентом на майбутнє, щоб таких от нападів на народних депутатів більше не було? Ну, щоб не плутатися, якщо це буде далі, треба діяти по закону. Бійка була, вона зафіксована. Якщо Герус подав заяву до відповідних органів, то треба розслідувати. Треба, як прокуратура. Ну, Герус не подавав, поліція по факту відкрилася. Бійка була і все. Народний депутат, все ж таки політик, фігура така політична, якщо кожен його буде бити, да? А бажаючи вже дуже багато. І тому якось порядок треба наводити. Ляшко спеціально провокував це все діло по різним причинам, в тому числі і економічним, і політичним. Ну, що зараз? Звичайно, про Ляшка будуть говорити, але у нього антирейтинг дуже високий, і тому це навіть в плюс буде команді «Слуг народу», от така подія, як притягнення Ляшка до відповідальності. Як і з Юлією Тимошенко, до речі. Чому б не побити Юлію Володимирівну, якщо в неї рейтинг недовіри там зашкалює в суспільстві? Всі будуть задоволені. Так що я думаю, що в «Слугах народу» зважили всі за і проти і вирішили все ж таки по Ляшку пройтися, а там видно буде. Тобто гірше для рейтингу і Зеленського, і «Слуг» не буде оця подія. Дякую, пане Вадиме. Як ви вважаєте, чи буде ця справа показовою? Мені взагалі дивна постановка питання. Нардепи готові взяти на поруки колишнього нардепа Ляшка. Ми зараз відходимо від того, лідер він якоїсь партії, не лідер. От він собі, ви побили Геруса, от колега Зубко чи я там. Да? Нас би хтось брав на поруки? Та я дуже сумніваюся, чи якщо якийсь там тракторист би там, чи хтось. Якщо він скоїв злочин, якщо це буде доведено в суді, то він має нести покарання. А оці, знаєте, такі от цирки, які зараз влаштовує спочатку Ляшко, а потім якісь народні депутати, при всій повазі до Сюмар там, і таке інше, от, мені здається, що вони наносять шкоду самій ідеї правосуддя, аніж приносять якусь користь хоча б комусь. А як ви вважаєте, тобто у нас в Україні є дуже багато фактів, де побили, наприклад, журналістів. Тобто є факт, коли побили журналіста Владислава Бовтрука, є від видання «Страна.UA», є факти, коли побили журналістку Антоніну Білоглазову від видання «Шарійне» та інших дуже багато випадків, коли нападники відомі. Це все задокументовано теж на відео, кримінальні справи є, але навіть питання не стоїть, щоб якимось чином тим нападникам обирати міру запобіжного заходу. Тут ми бачимо якесь дивне розслідування, яке моментально доходить до суду, і вже сьогодні пану Ляшку обирають запобіжний захід. Менше, тобто, за тиждень. Чому так такі подвійні стандарти? Я розумію питання, я тут доповню вас, крім того, що є багато громадських діячів, яких і б'ють, і яких вбивають. Та ж сама Катерина Гандзюк, наприклад, так, по якій справедливості суспільство не може добитися вже багато років. Там вже, по-моєму, більше року, да? Не багато років, а багато місяців більше року. Да? От. Проблема тут, знаєте, базисна. От у нас в Конституції написано, що Україна – це правова держава. А чи є Україна правовою державою? От у мене, наприклад, як громадянина України, людини, якої є діти, да, в якої є друзі, знайомі, в яких дітей, які кожного дня десь ходять по вулицям, от є великі сумніви, бо кожного разу, коли
десь хтось кудись іде з нашої молоді, у нас завжди є занепокоєння, бо щось десь трапиться і правду не доб'єшся. А от проблема в тому, що яка б не була влада, вона завжди намагається судову систему підлаштувати під себе, щоб судова система обслуговувала інтереси влади, а не щоб вона працювала однаково для кожного громадянина. І от мені здається, що у «Слуги народу» вже залишається дуже небагато часу, щоб довести, що це дійсно «Слуги народу», а не чергова провладна партія, як партія регіонів, як зараз була партія «Наша Україна», там «За іду», там і так далі, можна продовжувати цей список дуже довго, да? Які діють методами своїх, як у нас раніше говорили, попередників. І от зараз можна сказати теж своїх попередників. Да? Насправді, якщо вони вже негайно зараз не почнуть робити кардинальні зміни в ставленні, в першу чергу, в політичному ставленні, потім в практичній площині проводячи відповідні реформи, да, і не будуть добиватися, щоб суд у нас працював однаково для всіх, незалежно від того, належить людина влади чи не до влади, чи не належить, є вона простим робітником, чи є вона політиком, да, от, і відповідно будуть результати. Якщо вони цього не зроблять, то я думаю, що доля їхня політична дуже буде, знаєте, така сумна, і на зміну їм прийдуть ті, хто пообіцяють і нарешті це зроблять. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Київська Русь. Доброго вечора. Я Юрій з Краснодона. От я наблюдаю за Ляшком, там, за всіми цими. От у мене такий вопрос. От чому от таким людям, як Ляшко, вони вже ніхто, Ільєнко, там, Тягний Бог, вони просто граждане України, которые воюют с Россией, не дать повестки и не отправить в окопы вместе, чтобы они защищали Украину. Дякую, питання зрозуміло. Пане Володимир, як ви вважаєте, чому, наприклад, Ляшко, там, Тягний Бог та інші колишні політики не в АТО? Не захищають Україну? Це така тема, що може, граніче з провокацією. Десь військомати, да? Не допрацьовуєш. Що-то сказав не так, да, не в тему, значить, не понравилось кому-то. А чого ти не в АТО? А чого твій син не в АТО? А чого твої внуки не в АТО? Да? І от, ну, така провокація. Да? Є армія в Україні, є призов, якщо треба, когось викличуть, призовуть на це діло. Але що стосується Ляшка, то колись треба починати. І от, ну, будемо вважати, що з Ляшка починають, як із банкірів, да, як з депутатів минулого скликання, сьогодні їх притягають масово. Скоро суспільство буде казати, та зупиніть же ці посадки, бо скоро вільних людей не залишиться, бо зараз во вкус войдет команда Зеленського, у них же зараз вже під контролем практично все, всі правоохоронні органи, чому б не розібратися з попередниками ті самими. С Ляшка надо начинать. Что касается Тягнебока и других там видных политиков, то я всегда говорю везде, где меня приглашают, на всех каналах, что, ребята, надо с ними разобраться, и они должны понести очень серьезную кару за то, что Крыма нет, Донбасса нет, люди погибли, да? А виноватых нет, получается. Хотя и были уголовные дела, которые Луценко закрыл, даже не начал расследовать. Вот первый шаг – это РНБО во главе с Турчиновым, которые принимали решение по сдаче Крыма. Начните следственное действие, начните на допросы вызывать этих людей, членов РНБО, в том числе и Луценко, и там где-то и Тягный Бог недалеко. То есть никто не должен уйти. Значит, там должны такие быть покарания величезні, там, щоб іншим навіть неповадно було, якщо цих не покарати, то тоді можна і Харків здати, і Одесу, і Львов можна здати. А чому, якщо нікого не покарали? Тому, так, да, і за Тягний Бока, і за інших політиків, я думаю, що треба карати, але не за те, що людина каже, чого він не в АТО, а за те, що вони здали своєю політикою інтереси України. І що стосується журналістів, якщо б були такі кадри, як з Ляшко, когось так били, да, журналісти, я думаю, що б теж притягували. А що стосується Гандзюк, там же слідство йде, да, когось притягують, але там не доведено. По Ляшку все доведено. Воно, зрозуміло. Бачите, б'ють, б'є Ляшко, там депутата народу. Пане Вадим, ви погоджуєтеся з тезами пана Володимира з цього приводу? Питання нашого телеглядача. Знаєте, тут в чому проблема? Наказувати військовою службою не можна, ну це нонсенс.
от там, якщо він там поганий чи ще щось, ну вперед там служить. Ні, це почесний обов'язок. Більш того, це робота. В Україні зараз досить невелика кількість людей призивається щорічна, як це строкова служба, да там. Біля, якщо я не помиляюсь, 14-15 тисяч на рік. І причому зараз пішла вже дискусія, новий міністр оборони Загороднюк її ініціював, щоб взагалі відмовитися від призову. В Україні є контрактна армія. Люди йдуть туди як на роботу. Працювати в напрямку захисту незалежності суверенітету нашої держави. Але все ж таки були такі прецеденти, коли журналісти, наприклад, при Порошенку, коли зробили пікет біля його хати, і на зранку до них приходить вже повістка військкомат, до усіх журналістів, які там були. Ну, це ж теж було. Тоді, коли в нас були декілька хвиль, здається, 6 чи 7 мобілізацій, тоді да, могли любу людину там призвати для служби в армії. Мені в тому числі приходила повістка, наприклад, я про своє особисте, там я пішов в воєнкомат, пройшов там цю комісію, там виявився там тим, як там називається, умовно придатний, да, тільки військовий час, а воєнного стану у нас немає. Ну все там, а кого там призвали? Не суть. Я кажу, що зараз мобілізаційних хвиль у нас немає. Нема ні загальної мобілізації, ні часткової. Тому взагалі тему там в вигляді покарання посилати на службу в армії треба зняти з порядку денного. Це перше. Друге, те, що стосується покарань, так на мою думку, те, що я продовжу те, що я говорив в першій частині, відповідаючи на ваше запитання, не може бути пряміших чи кривіших громадян перед законом. Закон має працювати однаково для всіх. Чи ти народний депутат, до речі, з 1 січня вже не треба буде навіть згоди Верховної Ради на притягнення до кримінальної відповідальності, адже набудуть зміни до Конституції. Чи ти там робітник, там, чи ще хтось. Залишиться тільки імунітет стосовно президента. І я дуже сподіваюся, що він піде на те, він, до речі, обіцяв це під час передвиборчої кампанії, і що стосовно президента буде зняти теж імунітет, і він теж у разі скоєння злочинів буде притягнути, буде можливість притягнення до відповідальності, незалежно від того, яке прізвище. Але поки ми не наведемо в цій царині порядку, у нас не буде ключового. Не буде працювати економіка, бо в неї не будуть вливатися зовнішні інвестиції, прямі іноземні інвестиції. Іноземці, коли дивляться, яка в нас вакханалія, яке в нас беззаконня, вони одразу роблять вибір на користь інших країн, куди вони вкладають кошти. У світі величезні обсяги вільних інвестицій, да, і Україна програє конкурентну боротьбу за них. І не тільки, і не скільки через те, що ми де-факто в стані війни, через те, що у нас не працює закон. Так, пане Вадиме, всі президенти, всі уряди говорять про закордонні інвестиції, яких в нас в Україні не вистачає. Ну, наприклад, у нас є ж Кока-Кола працює в Україні, там Макдональдс. Агрохолдинги у нас найбільші, контролюються американськими компаніями. Тобто, все ж таки, інвестори є, інвестиції є. Ні, чи не так. Я якісь інші ці інвестиції, дивіться, тобто в цих, до речі, компаній ніколи немає дивіться, проблем, ні рейдерства, там, ні та прокуратури, скрізь, дивіться, ні нічого. Це в чому проблема? Ну, полякам, коли вони проголосили курс на вступ до ЄС і до НАТО, Європейський Союз надав біля 200 мільярдів євро допомоги, структурних фондів, безповоротна допомога, яку їм не треба було додавати. Те, що стосується прямих іноземних інвестицій, там йшли десятками мільярдів щорічно. Відповідно, поляки ще мають суперові дороги з гарною якістю, суперову інфраструктуру, працює малий середній бізнес, працює там закон. От коли в'їжджаєш в Польщу, ти зразу відчуваєш, ти попав в нормальну країну, де все крутиться, шевелиться, де є робота, де люди працюють, хочуть виїжджають там кудись в інші країни, навчання, повертаються. Наших там біля 2 мільйонів за неофіційними даними. А що в нас? Повертаєшся звідки з Європи, це не тільки з Польщі там. З Польщі, Угорщини, будь-якої європейської країни, одразу бачиш розвал. Те, що стосується і доріг, і там інфраструктури, і те, що стосується там загалом, як виглядають наші населені пункти, як у нас працює закон, і те, що ти дивишся на обличчя людей, ти бачиш, що люди вже наскільки розчаровані тим всім, що відбувається за останні десятки років, не тільки ж там Порошенко винуват, всі президенти, всі уряди недопрацювали, всі Верховні Ради, всі без виключення. Да? От, то зразу розумієш, що в Україні немає політичної сили, немає політиків, які демонструють лідерство в питанні перетворення України на нормальну, демократичну, розвинену країну. От цьому величезна проблема. Я, наприклад, як і багато людей, дуже сподівалися, що Зеленський сформує таку команду, яка буде це робити. Видно, що там прем'єр-міністр намагається щось робити, частина його команди десь щось намагається робити, але в переважній більшості стратегії не відчувається. Не відчувається. Знаєте, ви сьогодні згадали Тимошенко, вони там дуже цікаві пости проти один одного понаписували в Фейсбуці. Так, так,
Так знаєте, в чому нюанс? Да, тут Тимошенко, яка вже давно збанкрутіла як політик, якщо вона захоче, вийдуть там декілька десятків тисяч людей на вулиці, да, протестувати за те, за що вона проголосила, хоч там за приєднання до місяця. Да. А якщо Зеленський захоче когось зібрати, так ніхто не вийде, бо в нього електорат не сталий. Люди голосували в основному не за нього, а проти колишніх політиків, крім тої політичної системи, яка збанкрутіла. Я, до речі, не згоден з тими, що кажуть, голосували проти Порошенка. Не тільки проти Порошенка, проти всієї системи, проти всіх політиків. Бо ж крім виборів двох турів президентських, були ще вибори парламентські. Чому ж не вибрали когось з другого? Не Порошенка, наприклад, а Смішка, Гриценка чи ще когось. Всі попровалювалися, тільки Зеленський показав великий результат. Навіть Карчук, який намагався щось десь, ледве війшов в парламент. Да? Прийшли там ці Тимошенко, Порошенко, опоблоки, які якби за інерцією. Да? Тому ситуація зараз дуже нетривка, і люди зараз дуже розгублені, не розуміючи, де той вожак, де ті лідери, за якими йти. Дякую. Пане Володимире, як Ви вважаєте, от така реакція правоохоронної системи щодо Ляшка, конкретно до цієї справи, коли конкретно постраждав народний депутат від фракції «Слуга народу». З Вашої точки зору, таким чином партія «Слуга народу» показує, що їх чіпати не можна і будуть наслідки, а от як це зрозуміти? Тому що є ходили чутки, що, наприклад, Ляшко не сам ініціював це, а, наприклад, що олігархи йому підказали все ж таки ініціювати це. Була така думка з цього приводу. І як Ви вважаєте, це такий сигнал, що наших депутатів, конкретно «Слуг народу», чіпати не можна, і щоб ні у кого навіть думки з цього приводу не було? Ну, по Ляшку не треба багато гадати, подивитися, які канали зараз транслюють наживо оце дійство. Да? Канал «Наш» і канал «Україна». От і все. Тому зрозуміло, звідкіля ноги ростуть. Знову ж, от кажуть, що в Золотому розведенні, в Петрівському розведенні, от Зеленський, а Зеленському нема куди діватися. Якщо він не буде розводити, не буде руху, на Україну всіх собак повісять. Так і тут. Побили депутата від «Слуги народу». І що він? Повинен промовчати і сказати, що та бийте далі. Йому нема куди діватися, йому треба реагувати. Ну, така ситуація є з громадянами, з журналістами. Чому тут вони не реагують, а з прокурорами, суддями, депутатами? Ви можете зараз навести приклад журналіста перед камерами, чи просто побили доведені факти? Я ж кажу, Владислав Бовтрук, Антоніна Білоглазова на камеру. Не чув. Були скоєні напади. Про таких не чув. Конкретно, хто скоїв, конкретно відомо. Не знаю. І вони зараз на волі знаходяться. Давайте не поглиблюватися в ту тему, про яку я взагалі нічого не знаю. От я знаю про Ляшка. Угу. Тому нема куди діватися. Якщо б не відреагувала система, це було б ще гірше для «Слуги народу», якщо не реагувати. Тому це у них єдиний можливий вихід – відреагувати. А далі вже… Ну, може, вони на мирову підуть, Герус і Ляшко, і скажуть, ну все, давай там десь замиримося. Ну, тобто ви не бачите подвійних стандартів в підході, нема куди діватися. Ну, уявіть собі, якщо б влада не відреагувала на ці кадри. Журналісти – це теж таке діло. Є водії, є журналісти, є там чиновники. Все. Скільки в Україні… Зараз журналістів набагато менше б'ють, ніж, наприклад, 10 років тому. Да? Тому що статистика каже зовсім. Статистика така. Зворотна. Раніше, 10 років тому, в Україні з посвідченнями було 22 тисячі журналістів. Сьогодні в Україні, 10 років пройшло, з посвідченнями 127 тисяч журналістів. Якщо подивитися, як б'ють… Ну, по формулі, да, по цій, то виходить, що у нас п'ятеро менше випадків вже на кількість, відповідно до кількості журналістів. Тому журналісти теж повинні дивитися на свою роботу. У вас є своя профспілка, да? Від журналістів багато чого залежить. Я кажу конкретно про журналістів, я кажу про інші теж випадки, коли подвійні будь-які стандарти все ж таки дуже журналісти, депутат, чиновник, водій автобуса, маршрутки. Якщо до нього побили, порушили закон, треба розбиратися. І от Ляшко, тим паче вся країна бачила цю подію, як на неї не відреагувати. Дякую. Дякую, йдемо далі. Монобільшість підтримує зняття недоторканності з Петра Порошенка. Якщо воно
потрапить на порядку денного до Верховної Ради. Однак кожен нардеп визначатиметься самостійно. Про це перший заступник керівника фракції та голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко сказав в інтерв'ю виданню «Нове время». Він також підкреслив, що, цитую, по суті, це технічне голосування, коли просять зняти імунітет з метою процесуальних дій. І з 1 січня 2020 року, коли вступлять в силу зміни до Конституції, такі голосування будуть не потрібні. Пане Вадиме, як ви вважаєте, все ж таки факт того, що вже на Петра Порошенка подали з ГБР на зняття недоторканності, це ті самі посадки, які обіцяв Зеленський у свою передвиборчу кампанію? Дивіться, незважаючи на те, що я не є фанатом Петра Порошенка, я постараюсь досить так об'єктивно попробувати оцінити цю ситуацію, зокрема, ґрунтуючись на міжнародному досвіді. От в іноземних країнах бували випадки, коли колишні президенти, там прем'єр-міністри отримували реальні сроки і відбували їх за ґратами. Ну, останній випадок, от, наприклад, президент Румунії, там президент Ізраїлю, там взагалі щось було незрозуміло пов'язане з зґвалтуванням. Там. От. Були в інших країнах такі випадки. Тобто нічого тут якби страшного немає. Але проблема в тому, що в цих країнах, в розвинених країнах світу, як правило, діє закон, і ніхто не сумнівається в правосудності тих судових рішень, які приймають суди, да, розслідуючи ті чи інші звинувачення, виносячи вироки по тим чи іншим злочинам. Те, що стосується України, я боюсь, що це буде історія гірша, аніж яку ми мали по відношенню до Тимошенко, коли за часів Віктора Федоровича Януковича, нашого незабвінно, Тимошенко і, до речі, Луценко отримали реальні терміни ув'язнення. От, і весь там цивілізований світ вимагав від Януковича їх звільнити. Врешті-решт Янукович звільнив, ну, дав команду неформально, да, і звільнили цього Луценка нашого, який потім став генпрокурором. Тимошенко аж до останніх днів Революції Гідності залишалася за ґратами. Тут може бути ще гірше. Квасневський вже говорив в одному з своїх інтерв'ю, що можуть бути сумніви стосовно правомірності ув'язнення Порошенка. Я думаю, що у Порошенка вистачить лобістів підняти хвилю на Заході з цього приводу, зокрема і те, що стосується демократичного табору в Сполучених Штатах Америки, те, що стосується провідних політиків в європейських країнах, будуть задавати весь час питання Зеленському. Навіщо це йому зараз? Мені, чесно кажучи, складно судити, окрім одного. Те, що ви правильно відмітили, він пообіцяв посадки, і він, скоріш за все, я можу припустити, я точно не знаю, не в його ж команді, але можу припустити, він хоче когось такого, знаєте, важковиговика показати, що от я можу. З тим, щоб десь і налякати тих, хто намагається грати проти нього, зокрема олігархів певних, ми знаємо, хто намагається грати проти нього. Да? От. Але тим не менше, тут треба, знаєте, наскільки будь вивіреним, наскільки діяти чітко в рамках закону, щоб яке би рішення не було прийнято, щоб воно, ну, принаймні частиною українського суспільства було сприйнято і нашими західними партнерами. Бо якщо це буде зроблено через коліна, от, якщо докази, які будуть використовуватися слідчими, будуть фейковими чи якимись недостатніми, незрозумілими, то тоді нічого, крім нанесення шкоди репутації Україні як державі, не говорячи вже там про президента Зеленського чи когось його команди, ну, ми нічого не отримаємо. Дякую. Пане Володимире, як ви вважаєте, все ж таки це початок тих самих посадок, які так яскраво обіцяв Володимир, ну, Зеленський? По Порошенку є одна неугомонна людина, Портнов, да? Він постраждав, і, ну, різні люди є, да? Хтось постраждав і скаже, та ладно, не хочу я зв'язуватися далі, чого час витрачати, нерви. А Портнов, може, так не вважає. Він вважає, що це його вендета взагалі, це позиція по життю, це він повинен поставити крапку. І він скільки там вже подав цих заяв, ну, але по Порошенку? Бачимо, що він робить 15. роботу, по суті, ДБР, і в ДБР надає він, результати своєї він роботи. Він класний юрист, все. Він один з найкращих юристів України взагалі. Він з ким тільки не працював, і з Тимошенко в команді, і у Януковича, і все. Тому як юрист він подає всі ці документи.
І Феміда повинна реагувати на все це діло. Що вона може сказати? Що, в шухлядку кидаємо і йди портнув куди хочеш, так? Ну, такого теж не може бути. Що владі робити? З будь-якої ситуації можна з будь-якого лимона зробити лимонад. І можна показати, що взагалі, от дивіться, ми не дивимося ні на кого, хто там є там на горизонті. Медведчук, Медведчук, Порошенко, Порошенко, там, кого там ще там. Нехай є підозра, да? Прокуратура теж може погодитися. І де ж до суду довести це діло. Але ж ми знаємо, що Порошенко теж може залучити найкращих адвокатів світу. І це буде публічно. Ресурси безграничні. Звичайно, це буде публічно на весь світ. От як зараз ми присутні в усьому світі з Трампом, да, в Америці, цього ж теж можна лимонад зробити в цій ситуації. І що вдається поки що нашій владі. Дай Бог, щоб і надалі так було. Так і з Порошенка. Звичайно, запит суспільства є. Що давайте Порошенка, у нього найнижчий рейтинг зараз, да? Як і у Медведчука. Просто різні команди. Да? Одні хочуть Медведчука посадити, інші хочуть з іншого табору Порошенка. Але нехай воно йде, як іде, нехай він відбивається, ходить на допити. Його можуть навіть притягнути на допит, якщо він далі буде ігнорувати. Ну і що він був президентом колись? Ну і що він депутат, недоторканості не буде? Ну, допити він принципово не з'являється. Ну, його можуть в примусовому порядку привезти на допит. І народ буде плескати взагалі. Ну, є там, хто там, бувший минулого президент Польщі, да? Квасневський сказав, що ви, пане Зеленський, не чіпайте, ну, коли оце в Пінчука було, Захід, да? Ялта ЄС, да? І не чіпайте, бо світ вам цього не пробачить. Хоча він теж з Бурісмою був пов'язаний, цей же Квастівський. Да? Там не, все... просто пов'язаний, він був одним з членів правління, ну, як і да. Наймолодший Байден, до речі. Так що Зеленському, він аналізує все, Зеленський, я так розумію, вистачить в нього здоров'я чи ні, і вони соціологію роблять. Да? А якщо ми зараз призупинимо по Порошенка, як будуть собі поводити інші люди? Той же Портнов, той же Паблок і все це. Це очевидно, як. Да. Я думаю, дуже, дуже вони кажуть, ні, нехай воно йде, нехай вони б'ються. Якщо дійде до суду, нехай залучає Порошенка адвокатів, нехай всьому світу покажуть. Ми покажемо, що у нас демократія, бачите, як публічно ми і у нас немає недоторканих. З цієї ситуації можна зробити лимонад. І нехай воно йде. Поки не очевидно, що воно чим закінчиться, як воно буде розвиватися. Але нічого страшного я зараз не бачу, що стосується Порошенка. Зрозуміло. Пане Вадиме, як ви вважаєте? Все ж таки, ми бачимо перше таке звернення, перше таке ініціативу від ДБР щодо притягнення Порошенка до відповідальності. Ну, це справа, яку йому інкримінують зараз, вона, ну, досить така, знаєте, слабка. У нього є більш там суттєві справи, які по ньому йдуть. Там, наприклад, опублікували договір, там, де у Панами купують вугілля, яке доставляється російськими залізними дорогами. Тобто, а це, коли є втручання у судову систему, це така, знаєте, ну, менш важка справа, і не здається вам, що от цією легкою справою таким чином просто хочуть зняти недоторканність і щоб була підозра якась для того, щоб він просто зайшов до суду. Але ж всі ж ми розуміємо, якщо нема там насильницької складової, в нього буде все ж таки альтернатива у вигляді застави. Це очевидно, це наше українське законодавство. Він все одно не потрапить до СІЗО. І чи не здається вам, що це все ж таки перший такий крок для того, щоб просто загнати в судову повістку пана Порошенка? Дві речі. Перше, це синдром Аль Капоне. Ми ж всі пам'ятаємо, історію з тим, за що притягнули до відповідальності Аль Капоне. За статтями, які було найлегше довести. Ухилення від сплати податків. Не за вбивство, не там за корупцію там і таке інше, а за це. Але і цього вистачило, і вони фактично усунули. Він потім там благополучно, ну це я так ультрирую вже в кавичках, помер в тюрмі. Да? От. Пашинський, дивіться, за що його притягнули до відповідальності? За відому справу з хуліганства. Але там все по закону, там є насильницька складова. Хоча, якщо би копнуть, там можна було мільярдні справи підняти, те, що стосується залученості того ж самого Пашинського. Тому тут нічого дивного нема, що після таким чином намагаються взяти те, що найпростіше довести, і відповідно
досягнути результата. Хоча, чи вдасться їм досягнути результата, тут я з колегою не можу не погодитися, при тих можливостях, які є у Порошенка Петра Олексійовича з точки зору фінансування найкращих адвокатів у світі, найкращих лобістів у світі, я маю величезні сумніви, що з того кіна щось буде, як то кажуть. Але є і другий ще момент. Я це уявляю себе на місці Петра Олексійовича. Пам'ятаєте, проходив конкурс на голову ДБР, там були достойні дуже люди, дуже сильні люди, які могли бути незалежними, професійними на чолі з цим бюро розслідувань. Ну, пан Труба теж досить секундочку. Кандидатура. Порошенко передавив, по суті, через коліна, я дуже гарно пам'ятаю ту історію, якогось незрозумілого там олов'яного солдата, яка призначили головою. Порошенко думав, що він буде його повністю йому підконтрольний, бо ж розрахував ще на один термін. А тут, як він не став президентом, цей Труба що зробив, пан? Взяв будьоновку, перемінив от, і почав рити проти Порошенка. Оце от урок не тільки для Петра Олексійовича, а й для будь-кого, хто має владу в нашій державі. Не треба намагатися правоохоронні органи, судові органи, інші органи державної влади наповнювати олов'яними солдатиками. Не треба намагатися знайти таких людей, які будуть виконувати при тобі роль Попандополу, да? І робити, виконувати всі твої забаганки. Сила державних інституцій в наявності в них професіоналів, в людському факторі. Поки наші керманичі цього не зрозуміють, у нас буде весь час така от історія, такі от зміни будьоновок, да, із різними там тіньовими, скажімо, справами, покликаними там задовольнити чиюсь там бажання там помсти там чи ще щось і таке інше. І от те, що я спостерігаю за тим, яким чином які здійснюються кадрові призначення командою Зеленського, то ви знаєте, от мені здається, вони не вивчили цей урок на губернаторів, на керівників міністерств, на керівників багатьох відомств, на їх заступників. Призначаються люди абсолютно непридатні до ролі державних службовців, державних діячів, державних менеджерів. Це, я вважаю, дуже небезпечна ситуація. І тим, хто прийде після них, тому що раніше чи пізніше це завершиться, да, доведеться чистити ці авгієві конюшні від непрофесіональних людей, від дилетантів. Є там, безперечно, що і професіонали в деяких агентствах, в деяких міністерствах, вони прийшли і нормально виконують свою, як то кажуть, роботу, але в багатьох місцях, в багатьох областях цього, на жаль, немає. А якщо говорити про таку дуже важку тему, про кадровий голод в Україні та професіоналів, в Україні є професіонали, яким чином їх просто треба не відміняти так званий закон про люстрацію, для того, щоб маса кадрів все ж таки потрапила до державного органу? Хоча я теж вважаю, що він абсолютно недолугий і недоречний. Да? Є професіонали в Україні, їх достатньо. Є вони і в Києві, є вони в кожній області. Але вони... якби перед ними постала ситуація неможливості вигравати ці конкурси. Вони, як правило, бутафорські. Їх, через них проводять людей, які вже сидять і працюють, розумієте? Угу. Це я знаю, таких фактів дуже багато. Більше того, вони не відчувають в собі сил іти, коли ну, ніби вони будуть, як, знаєте, чорні лебеді там, чи білі там ворони, да? Коли скрізь все одобрямс, коли кварталиці там і таке інше всім керують, да? А от вони там професіонали щось там десь можуть зіпсувати якусь там картинку. Розумієте? З одного боку пройти неможливо, з іншого боку людей і бажання нема, тому що вони не відчувають, що робляться професійні призначення, що робиться професійно державна політика. Ці дві речі, вони дуже небезпечні для держави. Дякую, пане Володимир. Пане Вадим, йдемо далі. Виключений із фракції «Слуга народу» нардеп Антон Поляков оприлюднив у своєму телеграм-каналі уривок запису розмови між депутатами про президентської фракції та керівником поліції Дніпропетровщини. Учасники розмови обговорювали питання призначення керівників поліції у Кривому Розі. На запису часто чутно голос, схожий на голос нардепа Юрія Корявченкова. Це відомий юзік з 95-го кварталу. Також, за даними деяких ЗМІ, на зустрічі були дружина Корявченкова Тетяна, нардепи Володимир Захарченко, Владлен Неклюдов, Юрій Кисіль, Олена Криворучкіна та В'ячеслав Медяник. Слуги народу у розмові акцентують на тому, що вони особисто контролюватимуть, які справи і яким чином має вести поліція. Депутати неодноразово повторюють, що за ними особисто стоїть президент.
Ну что, друзья, вот и прислали мне фрагмент разговора наших доблестных слуг Богдана с руководителем местной полиции Кривого Рога. Буду поднимать эти вопросы перед президентом и правоохранительными органами. Считаю, нужно разобраться в том, кто вообще их уполномочил проводить такие переговоры. Делаем ставки, как быстро их исключат из фракции, если, конечно, исключат. Пане Володимире, як ви можете відноситись до цієї розмови? Яким чином, в принципі, така ситуація могла трапитись? Тобто... Ніяк не відношуся. Вже стільки цих розмов, що вже і не цікаво за ними слідкувати. Вже все набридло і кого завгодно, що вони почнуть дітей їсти там своїх чи ще щось. І вже це не цікаво буде, бо перебор вже по цій бруду всьому. Депутати мають, окрім законодавчої функції, ще й контролюючі. Народний депутат України. От ми обрали по Києву, да, там скільки з мажоритарниками, і є ще депутати кияни, які по спискам пройшли, той же «Слуга народу». Я просто дивуюся, чому оці 34 депутати, да, які мають до Києва відношення, чому вони не прийшли до Кличка, да, групою, і сказали: «Так, Кличко, ми контролюємо все, що ми прийняли закони, і вони повинні виконуватися і давати якусь суспільству користь. Да? Давай почнемо з якого напрямку? Ну, правоохоронного. Да? А ну давай сюди начальника міліції там, Києва, нехай нам звітує нашій групі депутатській, народних депутатів, да? Які приймали ці закони, які вони повинні. Чому ми забираємо таке право у народного депутата, як контролювати ті закони, ті рішення, які Верховна Рада прийняла. Взагалі. А в них є такі права? Це їх функція, звичайно. Функція будь-якого комітету Верховної Ради. Це контролюється функція в тому числі. Якщо цього замало, вони можуть там тимчасову комісію створити, проголосувати. Якщо цього замало, вони можуть закон поміняти, де наділити себе такими функціями, що вони будуть мерів контролювати. Це народний депутат України. І, звичайно, якщо Юзік чи ще хтось, вони там розмовляли з ким завгодно, хто буде там головою міліції. Вони мають на це повне право, бо вони відповідають перед виборцями, що вони за них голосували. Тобто ви вважаєте, що у народних депутатів є можливість впливати на обрання керівників поліції? Вони повинні впливати. Вони повинні, якщо захочуть, сидіти там в тій же комісії поруч там, з дорадчим голосом і слухати. Все там нормально йде, комісія, от, яка там буде зараз проводити співбесіду там, з кандидатами. Да? І все. А в них є право вирішувати, які будуть кримінальні справи рухатися чи не будуть? Вони можуть спитати, чому от народ до нас звертається, от є такі кримінальні справи по журналістам, да? А чого вони не рухаються? Ну, скажіть. Якщо ви не можете сказати, то тоді ми будемо запит робити на вашого керівника, щоб вас звільнили взагалі, поставили нормальну людину. Це ж депутати народні. Як ми хочемо їх забрати взагалі? По губернаторам, по всьому. От, ну, я досвідчена людина, там, був генеральним директором, все. Мені кажуть зараз, Володя, ну ти вже старенький, але йди губернаторам в ту область. А що я буду там отримувати? О, ти будеш 35 тисяч гривень зарплатні отримувати. І будеш працювати і день, і ніч, і все, і вся відповідальність на тебе. І тебе будуть брудом обливати, і зеленкою поливати на зустрічах. І ти йди на 35 тисяч. І я скажу, ви що, дурні, що? Хто може піти на такі гроші, на таку відповідальність? Тільки молода людина, якій там 25 років, 30, яка хоче себе показати, яка максималіст, яка там майбутнє своє бачить, щоб досвід отримати. Інших немає на цю зарплатню. Ну, є випадки, там «Укрзалізниця», «Нафтогаз» там по мільйон гривень. Але ж кожному не даш по мільйон гривень. А по цю зарплатню, окрім молодих, недосвідчених, ніхто не піде. І люди не зрозуміють, якщо зараз губернатору дати мільйон гривень. Зрозуміло. Пане Вадиме, як ви вважаєте, погоджуєтеся з паном Володимиром? У мене інша думка. Хто піде на такі умови? Я не про це, я про Юзіка. Мені, знаєте, що це нагадало? Що це така організована злочинне групування, яке сидить як на маліні і розбирає там потоки. Хто за що відповідатиме, кого судить, кого не судить, які кримінальні відповідати, які не відкривають. Рівень моральний і загалом рівень ніже плінтуса.
От таких депутатів ми обрали. Чому? Тому що ж набрали ноунеймів, набрали людей з квартала в ці списки, поставили по цих мажоритарках, в основному не всіх, але багатьох. От. І от тепер маємо. Що треба робити з цими організованими злочинними групуваннями? На світ Божий, отак от як оцей Поляков показав, витягувати і показувати, чим вони займаються. Якби вони написали депутатський запит, хтось із них, да, сказав, що от є проблема з таким-то конкретним керівником і там-то, і там-то, ну, будь ласка, розкажіть нам, що він там робить там і таке інше. Кому написали? Міністру внутрішніх справ Авакову, який за це відповідає, чи начальнику там національної поліції. Да? Потім, при розгляді, вони мають право бути присутніми, так по закону про статус депутата. Коли розглядається запит народного депутата, депутат має право бути присутнім при розгляді. Тоді б це було нормально, я б з вами погодився. Ні, ну, Юзік про це знає просто, ну, про цей шлях він ще не знає. Але ж якщо йдеш ти в депутати, прочитай закон, базу, матчасть. А тоді давай вже роби. Зібрались в ресторані, там, під коньяк, там, вони розбирають там сфери впливу. Ну що це таке? Це сором. Це сором. Я вважаю, що в нормальній країні це зразу підстава до дострокових виборів. На жаль, нас закон такого права не дає, тому що рік має попрацювати, але як мінімум до виключення з фракції і заміщення їх другими людьми. Да? Або добровільна там, підготовка заяви про відставку і вперед. Ну, у нас же ж нема такої культури політичної, на жаль. Я думаю, що оце от зараз пройде просто без ніяких наслідків. На жаль, як і десятки інших випадків, які ми вже бачимо. А те, що стосується заробітних плат, тут я з вами повністю згоден. Абсолютно ви праві. Ну як можна дорослій людині, в якої там є діти, в якої є якесь там майно і все решта, яке треба отримати, можна працювати на державній службі? Це ж не тільки там губернаторам, а уявіть спеціалісти, там, начальники управлінь, директори департаментів і так далі. Які там 35? 20 плюс-мінус тисяч, і то не скрізь. А в регіонах там є і 7, і 10, і менше навіть. І ще кажуть, не крадіть, бо ми за вами слідкуємо. Тому те, що стосується... Ні, слідкувати-то треба, але те, що стосується зарплат в Україні, то у нас ситуація дуже, ну, скажімо так, несприятлива, дуже критично тяжка. Нормальні професійні люди, вони не мають жодного бажання іти і працювати на державній службі. Нормальні, я маю на увазі ті, що чесні, професійні, які не збираються красти, які вміють працювати. А як от ви можете прокоментувати ситуацію, коли, наприклад, пан Поляков, коли він відмовився від голосування по ринку землі, питання поставили на фракцію виключити дуже серйозно там і інших народних депутатів, які не захотіли голосувати. А коли ми бачимо скандали там з переписками, з повіями, таке інше, тобто ми не бачимо якоїсь реакції адекватної з боку партії «Слуга народу». Чому так склалося, з вашої точки зору? Перше, ключова проблема в тому, що вони дозволили від самого початку відходити від прийнятих на себе зобов'язань. От вони, кожен з них, підписували меморандум. Один з пунктів був, що не буде випадків там, голосування за когось, виключно особисте голосування. Впіймали двох нардепів на голосування за своїх так, колег, теж, хлопку, одразу треба було виключати, одразу. І добиватися, щоб вони написали заяву про складання повноважень згідно з цим меморандумом. Чому це не зробили? Ну, подумали, та якось воно розсосеться, може десь там далі буде все нормально. А потім пішло вже як сніговий ком. Звинувачення там в 30 тисячах відоме, да, що поліграф там почали як цирк на дроті влаштовувати там для всієї країни, виходить незрозумілими якимись там фахівцями, показують, що вони проходять там якийсь там поліграф. Коли її там юристу першого курсу зрозуміло, що поліграф не має ніякого значення з точки зору процесуального доказу, це по-перше, а по-друге, достатньо людей в усьому світі, які запросто обходять ці поліграфи і встановити, де вони обманюють, де вони кажуть правду, абсолютно неможливо. До речі, в США він давно вже заборонений. От. Далі пішли ці історії, да, як ви вірно сказали, з проститутками, там і дійшло до того, що не голосування. Але навіть і зараз, коли вони зрозуміли, що вже далі буде край, все почне сипатися як карточний домик, да, вони пішли на програму мінімум, взяли двох цапів відбувайлів, бо, віддать, там, крім там, публічних речей, які ми знаємо, ще щось є і непублічне, де вони відстоювали свої позиції. Да, і там, дійсно, ну, якщо там подивитися на їхню біографію, і одна, і друга, вони, ну, самодостатні люди. В них є такий серйозний досвід роботи, на відміну від багатьох, до речі, у «Слуги народів», і в громадській сфері, там, і в бізнесі, там, і таке інше. Вони виграли в доволі непростих округах. Ця Анна, вона виграла в Київській області, там, де вижили, здається. Да, а Поляков в Чернігові, причому він виграв у цього відомого забутовника Микитася.
ну це людина, яка мультимільйонер, а цей хлопчина, він був раніше громадським діячом і зміг виграти. Це люди непрості, да? Так, але, до чого я веду, виключили тільки їх двох. А чому не цих 20 з чимось людей, які не голосували за ринок землі? Чому? Як це? Ну що це? Вони ж пішли проти лінії партії, вони йшли на вибори. Фактично, на плечах Зеленського. Якби не Зеленський, ніхто б з них ніколи депутатом не став. За виключенням рідкісним, там, можливо, якийсь там 1, 2, 3. Да? Вони знали, яка програма у Зеленського. В програмі Зеленського записано чітко – запровадження прозорого ринку землі. У кожного з них у програмі теж були ці пункти, бо вони вивіряли свої програми, чи відштовхувалися від програми президента, і, відповідно, там ці теж питання були. Так як це так? В програмах у них є, а вони потім почали там «хочу, не хочу», там «буду, ну, ринок не буду». Землі, відкриття, ну, як це, можливо, чисто у мене, до речі, на окрузі, я теж продаж. Кандидував в Харківській області, від Зеленського теж була людина, нікому раніше не відома, адвокат там один, зараз вже губернатор, до речі, така кар'єра карколомна. Так коли йому почали закидати, що як це ви зараз продаж землі? Так він відхрестився ще на стадії виборів, сказав, ні, я проти продажу землі. Тобто він відхрестився від власного президента. Угу. Хоча тут же публікував там фото з президентом і все решта. Коли мене запитували, я за ринок чи ні, я казав чітко, за ринок, і пояснював, який. Не дикий там, з такими-то обмеженнями там і так інше. І люди це сприймали. А так, знаєте, кандидати, які потім стали нардепами, це ж ми зараз нардепи, більшість з них, які одразу тікають від складних питань і змінюють свою позицію на 180%, то що від них можна очікувати? Вони сьогодні за Європу, завтра вони будуть за Росію. Вони сьогодні там будуть розказувати, що вони там за ринок землі, завтра будуть проти ринку землі. Сьогодні вони за Зеленського, а завтра будуть за Медведчука. Розумієте? Ну, абсолютно безпринципні люди, багато, я не кажу, що всі, а багато з них, які прийшли зараз в парламент, які, ну, по суті, в руках яких доля України, да, доля нашої батьківщини, а в яких абсолютно немає сталої послідовної позиції по ключовим базових питаннях життя в Україні. Дякую, і йдемо далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що глава партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко приходила до нього з пропозицією працевлаштувати своїх кандидатів на солодкі посади, а натомість пропонувала голоси нардепів партії у Верховній Раді. Про це Зеленський написав на своїй сторінці у Фейсбук. Втім, Тимошенко отримала відмову, адже, зазначив Зеленський, в дописі епоха договорників скінчилася назавжди. Та додав, цитую, подивіться, який гарний вигляд має зараз опозиція, така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солоденького. Давайте подивимось допис президента. Є дуже давня українська традиція. Раз на 5 років Юлія Володимирівна Тимошенко йде в опозицію до чинного президента, імітуючи турботу про народ. Вчора подивився «Свободу слова» на ICTV. Там Юлія Володимирівна розповідала, що пропонувала нам нових людей на різні посади. Людей, які принесуть інвестиції. Хотів би, щоб усі ми були чесними до кінця. Так, Юлія Володимирівна справді пропонувала. Вона принесла список своїх людей для призначення на солодкі місця. А натомість обіцяла протягом року голосувати за всі закони разом зі «Слугою народу» у Верховній Раді. Звісно, ми відмовили. Адже епоха договорняків скінчилась назавжди. Юлія Тимошенко відреагувала на слова Володимира Зеленського про солодкі посади у Раді. Свою відповідь вона також розмістила на сторінці у Фейсбук. Давайте послухаємо, що написала лідерка «Батьківщини». Хотілося б говорити з вами, Володимире Олександровичу, про долю країни, але ви обрали інший тон. Шкода. Тоді нагадаю вам, що є ще одна давня українська традиція. Раз на 5 років деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот. А далі все за сценарієм. Ну, ви в курсі. Словом, чекаю вас на корпоративах. Можна зі своїм піаніно. Пане Володимире, як ви вважаєте, така публічна політика, яким чином воно впливає, в принципі, на Україну? І, я так розумію, раніше якимось таким чином вирішувались питання у Верховній Раді, десь у владних кабінетах. І зараз ми це бачимо, такий публічний конфлікт. Тобто, як це зрозуміти? Поясніть. Ну, я думав, навіщо це було Зеленському потрібно чіпати Юлію Володимирівну. Вона і так зараз вже десь на дні.
Але прийшов до висновку, що просто формула, і тут Остапа понесло. Тобто Зеленський, ну, бачить, що на 9 січня призначена, чи на 9 грудня призначена четвірка, да, нормандська. І вже він там все зробив. Розведення, як складне не було, він все зробив. Земля, по землі прийняли це найскладніше рішення було. Ніхто не наважувався. Ні Янукович, ні Кучма, ні Ющенка, ні Порошенка. Хоча всі казали ринок землі. Він пішов, і 227 слуг народу проголосували в першому читанні за цей закон. Зараз всі правоохоронні органи проголосував, ну, закони є відповідні, що він впливає, що там і Нацгвардія, прокуратура, ДБР, от остання поправка, і все. Ну, тобто, виходить, що все у нього є, і ще Разумков дав, ну, який центр Разумкова, да, що у нього ще підтримка там 69 чи 70% є. От зараз, після всіх цих непростих кроків. І просто його понесло, він почав стьобатися, що Зеленський, і дійсно, це може закінчитися для нього не дуже добре. Але якщо ви вірите, що все ж таки така розмова була і конкретно таке, така пропозиція від Юлії Тимошенко? Ну, що, ну, була, навіщо це? У нього багато розмов із Пінчуком, із Ахметовим, із Коломойським, із усіма там, хто там ходить, там, Хорошковський. Але що, коментувати всі ці розмови? Але чомусь по Юлії Володимирівні він вирішив висловитися. Ну, просто постюбатися. Ну, ейфорія така у нього зараз від того, що йому вдалося, те, що він навіть не сподівався на це. Його понесло. Це небезпечно для нього. Зараз ні, бо у Тимошенко низький рейтинг, і тільки ледачі її не буде там чіпати чи щось. Але надалі, якщо він буде так продовжувати, це може злий жарт з ним зіграти. Дякую, пане Вадим. Як ви вважаєте, такий конфлікт Тимошенко і Зеленського, причому такий публічний, як він може на Україну впливати у майбутньому? Проблема в тому, що Зеленський і його команда, в тому числі уряд, вони абсолютно не здатні, принаймні досі не продемонстрували свої здатності, вибудувати правильно стратегічні комунікації з суспільством. І от це, що вони роблять, це якісь такі, знаєте, хаотичні реакції на те, що їх хтось десь зачіпає. Да? Те, що стосується Тимошенки, то, на мою думку, це помилка. Він абсолютно не мав ніяк на неї реагувати. Максимум, що там можна було зробити, це прес-секретар, якою наняв, там якась дівчинка непрофесійна, але все-таки прес-секретар мала зробити якийсь там прес-реліз, чи там у відповідь на чиєсь запитання журналістів, це елементарно робиться. Короткий коментар, що там президент Зеленський вважає раз, два, три, там все. А він таким чином зараз поставив на одну шарку терезів себе і одного з збанкрутілих давно вже політиків. Да? І таким чином він це принизив. Більше того, боюсь, що зараз він буде все більш і більш чисельні такі от дискусії втягуватися з різними політиками іншими. Там, з Порошенком, там, з тим же самим Ляшко чи ще з кимось. Цього абсолютно не може допускати президент. Президент має тримати марку, тримати свій рівень. А для того, щоб пояснювати його позицію по відношенню до тих чи інших там закидів чи звинувачень, для цього є прес-служба, для цього є якісь там радники чи ще якісь там спеціалісти. Додам, такий просто побутовий. Питають журналісти, а чого ви не поголилися взагалі от сьогодні? А це забобона у мене така. Поки не повернуть кораблі росіяни, да, я голитися не буду. Пам'ятаєте, він на руках носив там з прізвищами моряків? І вони так, так. А якщо б росіяни ще півроку не повернули, це що за дурня така? Тобто, ні, значить, що... це виборцям подобається. Це виборцям подобається. Тут він грає на виборців. Ну, але він просто стьобатися почав. І якщо він не зупиниться, це може злий жарт з ним зіграти. Бо людям, от як всі ці от розборки, да, з депутатами, хто що пише, там, що їм вже набридло це. Так і це його стьоб може набриднути, і рейтинг його почне падати. Як ви вважаєте, все ж таки такі заяви, що от Тимошенко хотіла отримати солоденькі посади зі слів Зеленського, а він не дав ці солоденькі посади зі слів Зеленського? Він турбувався про фігуру опозиції, щоб вона була. Так. То зрозуміло, що він ці солоденькі посади віддасть під контроль своєї фракції, так розуміло, своїх людей. Правильно ж я розумію? Ні, ви розумієте, я розумію, що він вважає, що він ці посади солоденькі віддасть чесним людям, які
ніколи ніде не працювали, не крали. Але про це не йдеться в дописі у Фейсбук Зеленського. Ні, ну все одно, він же так буде казати, оце чесна людина, оце буде працювати. А ті, хто мені там пропонують своїх, це вже збанкрутіли, вони крадії, все. А от моя команда, моя чесна команда, так він і буде пояснювати, нічого тут такого немає. Був результат від того. Зрозуміло. Пане Вадиме, а от опозиційні політики, партії, вони вже анонсували на 21 число мітинги і протести щодо закону про відкриття ринку землі в Україні. І не вважаєте ви, що таким чином конфлікт Тимошенко з Зеленським просто вимушуєте, будете ставити Тимошенко в таку позицію, що вона дуже агресивно буде на цих мітингах брати участь і таким самим чином не давати реально відкрити ринок землі в Україні? Вважаю, але якби Володимир Зеленський навіть не чіпав зараз Тимошенко, вона все одно це робила. Що він навіть дав якісь там посади її там членам команди, вона все одно це робила. Тому що ця людина ніколи не заспокоїться. Вона марить президентською посадою. Тому вона буде використовувати кожен привід для того, щоб розхитувати ситуацію, щоб намагатися нанести якусь шкоду репутації Зеленського. Але що зараз важливо відзначити? Я вчора йшов по вулиці Інститутська на Банкову, да? І побачив там юрбу людей перед Нацбанком. Вони пастували нібито за те, щоб голова Нацбанку Смолій вийшов, відзвітувався їм за те, що він, яку він роботу проробив, і пішов у відставку. Угу. От звернув я увагу на обличчя цих людей. Абсолютно очі ні про що. Ніхто не звертає увагу, що там відбувається. Говорять про своє, стоять там по 5-10 людей. От, видно, що прийшли за гроші, відстоять свою зміну, отримати там, не знаю скільки, 300 чи 500 гривень і пішти по своїм справам. Народ зараз абсолютно не налаштований на те, щоб за когось із так званих, як ви кажете, опозиційних політиків, вони вчора були ще владою, да, виходить і протестувати проти якихось рішень Зеленського. Все, що, на що можуть сподобатись ці збанкрутілі давно політики, старої плеяди, да, яким вже пора йти на свалку історії, це зібрати там декілька тисяч людей за гроші. На один-два дня. Так, а без грошей? На один-два дня. Ви вважаєте, без грошей, без грошей. Абсолютно нічого зараз нереально зробити. Чи ОПЗЖ, партія, яка мріє про реванш, і партія, яка мріє про те, щоб Україна стала частиною Росії. Чи БПП, партія, лідер якої мріє про те, щоб він знову став президентом і мав вплив на всі процеси в Україні. Чи Батьківщина, чи будь-хто інший. Абсолютно не мають жодної підтримки, серйозної, маломальської серйозної підтримки в суспільстві для того, щоб вийшли люди, як ми виходили на Майдан у 2014 році, коли Янукович хотів з України зробити фактично губернію Росії, да? Чи коли ми виходили на Майдан в 2004 році. Люди там теж виходили за гроші. Абсолютно не було там за гроші, не видумайте. Не видумайте. Антимайдан, да. Ну, а ті, що виходили на Майдан в Києві, по всіх областях України, вони виходили за покликом душі. Це ваша точка зору. Це не моя точка зору, це даність. Тому що, провівши там багато-багато ночей, я бачив очі цих людей. Бачив, звідки бралися там харчі і все решта. Коли, в тому числі, багато моїх друзів привозили все, віддавали останнє. А от зараз це нереально. Тому хай пробують, хай виходять, покажуть суспільству ще раз в чергове, наскільки вони нікчемні. От і все. Ну, щодо Майдану, в мене, наприклад, інша практика. Але все одно от, ваша точка зору є ваша точка зору. Пане Володимире, як ви вважаєте, за теперішніх політиків, які зараз представлені у Верховній Раді, можуть люди вийти на якийсь протест чи в підтримку без грошей? Чи ми будемо заручниками цих людей, коли, які виходять за гроші? Чому боялися вирішити питання по землі? Бо соціологія показувала, що це майже єдине питання, заради якого люди можуть піднятися. Да? Але зараз вже і люди не ті питання, це діло. От Майдан, да? Очі горіли, люди стояли. Але ж поруч з Майданом там були політики серйозні, європейські, американські, депутати приїжджали на Майдані, виступали. Це теж підтримка набагато. Вони точно не за гроші. Але, ну, у них свої інтереси. Ну, так. А я зараз Європа і Сполучені Штати, і всі інституції, там МВФ, Світовий банк, вони кажуть, що добре, ринок землі повинні вводити. І якщо будуть якийсь Майдан щодо ринку землі, хто його підтримає взагалі? І там же ж немає жодного аргументу. Ні, росіяни підтримують. Росіяни зараз підтримують, росіяни розкажуть. Задоволені. Потім жодного ж аргумента немає. Да? От якщо
дати селянам продавати землю можливість, вони її продадуть і гроші проп'ють. Да? Так тоді давайте заборонимо квартири, будинки продавати. Ні, але все ж таки тут інше питання. Ми ж розуміємо, що там поїв дуже маленький відсоток, а взагалі зараз вже в оренді, в корпорації. Давайте заборонимо взагалі дітям спадщину залишати, бо вони ж потім її все одно будуть зібраками. Тобто дикість. Якщо ви побачили фізіономію обличчя Шарія, да? Шарій же партія, блогер, да? На «Ехо Москви», він же туди поїхав, до росіян, да? Що от наші там, це зрада, вони там хочуть землю розпродавати. А ведуча каже, так в Росії ринок землі діє. Але все ж таки деталі цього ринку... Шарі такі очі, і що? Ніхто нічого не розпродав. Деталі там все ж таки інші. Але, на жаль, час нашої програми... Тобто тема тільки Донбас може підняти, якщо Зеленський не правильно. Здача національних інтересів, це дійсно може без грошей. Земля вже не може, а Донбас... На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та дипломат Вадим Трюхан. Дякую за розмову. Я Дмитро Василець. Кажу до побачення нашим глядачам та передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Наступні 2 години він працюватиме для вас у цій студії. А зараз коротка пауза. Не перемикайте.